День. Ми сьогодні знаходимося по дорозі до хати діда Якова. Вибрались ми сьогодні дуже чудовий день, аби з вами поділитися, показати ще раз у зимовій красі цю хату і розповісти вам дечого цікавого з історії моєї родини. Я зараз на півдороги до хати діда Якова, а тут джерело, вода в горах не є так часто, аби попити звідки близько 300-400 метрів знаходиться хата. І сюди приходили на воду, напували худобу, вівці, корову, стирати давно і усе, що необхідно було до господарських потреб. Вода дуже джерельна і я можу казати, що навіть і лікувальна ця вода. Отак тут і моя мама, і її батьки звідси набирали воду і несли на коромислах туди вверх. Вода дуже хороша, вкусна. Ми зараз підходимо до хати діда Якова. Дивіться, яка чарівна карпатська природа, яке місце, яке дуже красиве тут. Пейзаж дуже чудовий, карпатський. Ну а зараз ми прийшли до наміченого місця. Це хата вкрита драницями. Вона давня, я і не знаю історія. В принципі, різні версії. Але що цікаво, що ця хата збереглася в дуже хорошому стані. Тут моя мама родилася, я ніколи не стидався тому, що моя мама звідси, дідо з Колочави, він тут женився. Моя бабка була із родини Біланів, її мама померла, вона жила далі із батько женився на другій, і вони тут все отримали. І тут построїли хату і бачимо, що вона в такому хорошому стані збережена. Що хочу сказати, тут було виховано у цій хаті 6 дітей і 2 чужих з рідні, які залишилися без батьків, без матері і без батька, і 2 старших, і 8 дітей. Мій дід 2 викохав чужих дітей. І що цікаво, що тут, бачите, що велося натуральне господарство. Оце тут грядка, дуже величезна. Колись я коли женився, та з цієї грядки, ось того телефона, сюди аж вниз до того другого телефона, це грядка. І вони з сім'єю цю грядку обробляли. Копали, садили, традиційна культура, це була картопля, далі квасоля, бабані, які росли тут, ну і капуста, буряк, морква, петрушка, тут городець був. Вони жили за рахунок цієї ділянки. І їм хватало. Дід Яков був боднар, він майстрував різні речі із дерева, які це коновки, далі бербениці, фаски, то така, де зберігалася сало, корита для господарських цілей, навіть дерев'яні корита, вони купалися у цих коритах. Цебер, де напували воду, коровам давали. Що хочу сказати, худоба все життя, і то було передано ту любов до худоби моїй мамі і іншим дітям, тому що під час Другої світової війни вони вижили, картоплю тут сховали, підлогу пересунули, яма типу з другої сторони, і так вони вижили. Село, ви знаєте, було спалено, і моя родина, і моя мама були змушені, мадяри їх погнали, були у Тернову. І після сюди повернулися, і хата ця не була спалена, тому що у селі була спалена мадярами лінія Арпада, аби для кращого просмотру. І з возом дід
усю худобу він пішов аж у Терново. Ну, і що цікаво, що моя старша тітка Олена, вона впала з воза у Гуці, початку села. Там стояли такі загороди танкові. І він знайшов на ту загороду, і вона впала і вдарилася, і вона все життя була на одне вухо, повністю не чула. І що хочу казати, що звідси ці діти, тут недалеко була школа, і моя мама, і всі інші тут Прочківську закінчували школу. Дуже от сюди, коли, ви знаєте, от дивіться тут униз, аби спуститися, треба було по столи. Це такі із шкіри одяг. Був простий, уйош, це домотканна така, робили з конопель або шерсті, гуня. І діти ходили сюди в школу. А в постолах дуже було ховсько, і мама каже, коли до школи вона дійшла, по 10 разів падала. А сюди, отут копанка, то люди давно копали. Тепер там тракторна дорога, і вони каталися, брали корито, таке, де купалися, таке з дерева, і звідси каталися вниз. Дитинство було важке, того що це усе ніколи не оралося. Оце все із своєю сім'єю вони копали уручну, лопатами, садили картоплю. І що хочу казати, що моя бабка, коли вже поділила, тут, бачите, є полоси такі, кожен мав свою частину. А там унизу, ниже цього, це була моя частина, мама мені передала, і я тут десь років 10 назад підряд садив тут картоплю. А цю частину бабка сама обробляла, садила картоплю, я вже знаю 82 роки, вона така була вперта, що вона на колінах брала картоплю, але не хотіла, аби їй допомогти. Тримали вони худобу, це хлів дідо Яков зробив, тут корова була, і вівці, то, що потрібно було необхідно для господарства, воно тут було. Я ще раз говорю, що в ті часи, довоєнний період, чехословацький період і період після війни, жилося важко. Моя мама розповідала і про голод, який був у 47-му році, 46-47, і вони виживали за рахунок худоби. І за рахунок того, що вирощували тут якісь культури. Завдяки трудолюбивості, яка була передана моїй мамі і іншим дітям, все своє життя вони були трудолюбиві. І були віддані, хто де працював, віддані своїй роботі. У них то було дуже таке прищеплена любов до роботи. Робота була все в лісі. Моя мама тягала виноградне куля. Після війни потрібно було для винограднику, і тягала була це виноградне куля, такі великі палки на виноград, і вона сіла весною так на дерево і простила так, що в неї таке воспалення було, що витягували із легких воду. Важко жили діти, працювали, дідо працював на різних роботах, він у питомниках працював, він працював, де було такий час, що і лісорубом працював, на різних роботах, у очисті, у лісі, у просвітлювання, будував дороги лісові, ремонтував лісові дороги. Колись ми про Ровича розповідали, він розказував, що ту дорогу ремонтував дідо Якуб. Крім того, що він був дуже хороший боднар, мій дідо Якуб був скрипаль. Він грав на скрипці, і я дуже то пам'ятаю. Тут музика лунала у хаті, приходило багато гостей, людей посидіти з цих дебрів, йшли один до одного вечором, дідо грав, бувало таке, що й танцювали тут. Завжди було, хата була повна, бо люди приходили з прочки і знизу до діда. Він був майстер великий, він навіть латав був горшки, закліпував. З дитинства дідо Якуб дуже багато був цікавий співрозмовник. Він нам привив любов до казок, так як моя мама. Дуже багато цих гір він розповідав, казки, різні розповіді.
І ми дуже уважно слухали ці казки. Багато було таке, він коли, наприклад, напередодні Різдва, люди молодша з дітей, так мій дідо Якub був з Колочави, він вчився, був заклинати. Він був ще й заклинати, знавав змії, коли кусала змія корову чи десь людину, то він знав заклинати. А це передав йому там у Колочаві дід у Сухарьові, я теж відео колись знімав, і він йому на святий вечір треба було це вчити. І він каже, що той казав, що треба йти додому, не дивлячися назад. Бо якщо він це подивить, тоді може стати якась біда. І він каже, що всю дорогу біг, того що так зимов, каміння не було видно, а йому кидало у постоли каміння. Ну і що цікаво, що я десь вам і розповідав, що у цій хаті після війни приходили були повстанці, стукали прикладами в ті двері дерев'яні, і вони змушені були підніматися і кормити. Своя сім'я була коло 10 чоловік, а треба було кормити, по 10 чоловік приходили і доїли вночі корову, далі робили токан, мали що там, яку їду і кормили. 2 стояли на дверях, 2 на вулиці, а остальні їли. Такі важкі часи були. А хто не хотів кормити, вони могли вигнати на сніг босому. Так як тут дідо Гасанець був такий, і це мені моя мама розповідала. Корова, тут город такий великий, що практично оце все тут хватало на корову сіна. 6 дітей, 3 у моєї мами, їх разом було 3 дівчат і 3 хлопців. Моя мама була друга, тітка Олена була старша, вона вже померла, вони всі померли. А ще тут у Лопуховому вже є Іванишка, молодша дочка діда Якуба. І вони, моя мама вийшла замуж у Підплешу, а тета Ляна, вона була, коротше, вийшла заміж за дубівського чоловіка, ну він помер скоро, а тета Циля вийшла за Іваниша із Колочави. І вони ще живуть, обидвоє за 80 років. Ну, що хочу казати, що дитинство було важке, того що я говорив, що цю треба було грядку обробляти, це все треба було тримати господарство, косити багато, і таким чином вони виживали. А це дуже чисте повітря і гірський воздух такий дуже наповнений чистотою, кисню дуже багато. Тут багато лікарських рослин є. Мій дід збирав багато, моя бабка і моя мама було передано, вона знала дуже багато різних трав, які використовували для лікування. Я десь колись вам теж також спереді Вандя походжу по горах і зніму вам, як давно і тепер лікуються ці горяни травами лікарськими. Дід грав на весіллях. Ну, ви знаєте, яке весілля було, туди макарони варили, молоко солодке на весілля, тобто макарони з молоком. Їда дуже була проста, мінялися і у таких хатах проводили весілля. Але женилися, виходили і жили. Зараз ми під хатою, я би хотів показати вам, хата дуже унікальна, тут сруб із вручну сокиру витисаний, якщо тут пиляні є колоди, то вони пилялися ручною пилою на таку естакаді і вверх вниз. Отак вона була побудована, оця хата із такого дерева. Всередині мащена, ми постараємося зайти, вам показати. Крита дранкою, тепер не видно. Оце навіть стьок, бачите? Дерев'яний стьок, бо це коли дощ падав, аби на каміння не падав, із дерева такий видобаний стьок. Ну і так, тут я все пам'ятаю, моя бабка вікно відкривала там, і коли ми йшли, і вона відкривала і з нами говорила. Ну, повинні бути дисципліна була дуже просто, але ми тут треба булося роззувати, коли ми картоплю, іти туди всередину босу. Було
у хаті затишно, все тепло, бо хата низька. Бачимо, що і ті двері залишили, які були більше 100 років. Я вже пам'ятаю з дитинства, це все однаковий замок такий був тут, що його вже переробили. Тут дирка була, тут ключ такий був, там треба було то знайти і відкривалися так ці двері. Двері дід мав коло 2 метри висоти. Робилося це для того, аби чим менше двері були на гуцульських хатах, тим хата тепла була. І так само вікна. По-перше, скло, і важкося треба було знаходити, коли це будувало все. А по-друге, хата топилася, комен лише виходив наверх, під кришу, там і сало будилося така із драниць в тому, а далі дим розходився по цілій стрисі. Це були посередині сіни, це там дід з бабою жили, а це усі, котрі замуж виходили, та перший період, доки звідси не пішли в цій хаті, жили по очереді у цій хаті. Тут і тетя Циля жила, і вуйко Василь, молодший син, який доживав тут у цій хаті. І що вам хочу казати, що дрова, бачите, що тут дорога така, лише треба було всі дрова, там складені свічки, під хату треба було тягнути, рубати вручну. Пила вже з'явила в 60-х роках, бачимо, це вже тепер легко пиляти, а тоді треба було ліски рубати, а це комора була. Тут зберігалися речі різні і побутові у цій коморі. Бачимо, що а тут інструменти зберігалися на стрисі. Це не хлів, це є для господарських будівель, таких необхідних для життя горян. Отут бачимо на прикладі, бачите, з яких колод покладена ця хата. Бачите, вони тесані, вони не рубані, видите? Це все затісано, все вручну. Були сокири такі планкачі, широкі такі у мене вдома є. І тесалися, дерево тесалося, зарубувалося, отак і викладалося. Отак тут все життя була січка. Я знаю, що коли була свадьба мого вуйка Юра, то батько пішов скоріше свадьби там у проці. І тут такі були тички десь тут. І він тобі на тичках спав, мама так шукала, що вся свадьба немного, де батько сидів. А він, йому надоїло щось, і тут пляг мама така ранком перепужена. Ну, а це туалет. Тут він був такий зависокий і у дитинстві дідо там скло стояло наверху. Він нам розказував про літак, а там скло було, він каже, що 100 самольота, що впав там у селі, та тут на туалеті стояло. Ми дивилися, дуже цікаво, що під час Другої світової війни у Лопуховому впав самольот і йшли горяни, мадяри заставили їх там охороняти, доки їх не розібрали. А тут видно, там собака, напевно, є. Тут видно хату із довгого дерева тесаного. Бачите, яка унікальна. Тут видно і драниці, а це хлів побудований вже пізніше. Я вже в дитинстві пам'ятаю цей хлів, колись я був построєний. А тут худоба і так далі. Що це все косилося, це все розчищалося. Я, напевно, думаю, що це вже дід розчищав цю вищу частину, а там хата моєї тітки Олени, вона померла. Я вам десь можу розповісти більш детально. Но життя було важке, але веселе, тому що у хаті все музика. Ну, дід дуже був цікавий співрозмовник. Він розповідав різні історії, казки, дуже багато. Я щось мало розкажу. Він розповідав про цікаві історії, про те, що, наприклад, тут дуже багато було легенд.
і про опришків, і про Довбуша, і про Пентю румунського того опришка. Шляхи проходили на Свидовець і туди на Рахів, і на інші брустори, на Косівщину і так далі. Но цікаво, що дуже багато історій було про непевне. Це така нечиста сила, яка ходила вночі по горах і можна було зустріти. Я десь вам розповідав про непевне, що коли лісоруб пішов у ліс найматися на роботу, то кожен вечір там кричало було, чи їв без куми м'яса. Лісоруби казали тому молодому, би ти не відповідав, бо ти можеш пострадати. А він, коли то там загойкало було з другого грудня, так як звідси, гей, куме, ти їв без м'яса, то він відповів, їв би. То один лісоруб старший вдарив його по пискові, по роту, виписав то рот, каже, будеш видіти, що вночі буде. Він узяв одяг його, вирубали такої довжини деревину, оділи його у той одяг і поклали його на то місце. Вночі, у півночі закрилися, все, защіпка на колибі така кругла була і ногами від вогню спали. І защіпка відкрилася, зайшов чоловік до хати, одна нога кінська була, одна людська. Він підійшов до того ковбана, сів там, і той ковбан пальцями потер так на терцю. Ну, і багато таких цікавих розповідей було про Клима. У нас Клим, це був газда такий, що давно його сім'я, може його предки, мали чорта. Ви знаєте, що в карпатських розповідях чорт, це треба носити 40 днів яйце з носок, тут маленьке яйце, носити під пахву, не митися за цей період і можеш виносити чорта, мати свого власного. Він дуже послушний. І мій дід чув багато за нього, і коли він сам розповідав за цього чорта, що прийшов там до Клима горшки закліпувати, то каже Климова жона, дивіться, Якубе, аби сте не напудили мого кота. Кут такий великий на подушці спав. Ну, а дідо думає, ну, що я, він не дідо був молодий тоді, що я буду зараз тому, то взяв, як закліпав, так держав, там бабка де така, як макнув, так по пальцеві молотком. І скрився, а зразу кіт схопився, пішов в слідчу кімнату, звідти зайшла Климиха і каже, Якобе, видиш, хотів напудити мого гриця, так кут звав, кота звати було, а тепер сам наказаний. Корова, коли заходила десь до Клима, то звідти, як бджоли її кусали, вона тікала. Тут така жінка ниже, я десь не мав кусючка, і мама розповідала, що вона була в приймах у Клима, то він йшов до церкви, то все казав, піджариш яєчницю, та покладеш, відкриєш гавора, то таке прорізана дирка у потолкове, і на пут покладеш ту яєчницю, але солити не можеш. Но вона то клала, коли йшов Клим до церкви, а одного разу взяла та посолила. Не встигла вона там покласти, а та яєчниця вже була її на голові. Ну, коротше, тут дуже багато в горах всяких цікавих історій. Я вам вже зараз ще раз розповім. Добре, Вуйчино, я не наберу вас, бо я мало видно пустився по груднях. Ну, тебе ви мусите кожен раз. П'ятницю. Вуйчино, тут я тямлю, що тут був ключ такий, тут засувка десь була. Може, так і є, то я от тим це й замикаю. А ну, покажете Ну, нам. такий, чекайте, бо найду ключ у цей. Бачите, подивимо в другу сторону, аби ми не виділи. 4 ключі беру. Та ви що? Як вас мені... Аж ні вам куплю коладицю, та подарю вам. Чи Купує достали он. сте тепер субсидію? Достали сте ще? Достала. Ну, слава Богу, кулько сте достали. А я тут спендив разом. Ну, а це замок. Бачимо, так це був, який давний був при дідові. Там через дірку досягався. Я тим на ніч І закриваю. тета закриває на ніч цим ще замком. Це ж зломити його не може.
чесно слово говоря. Та де Оце сіни. Сіни, камінь, з каміння муровано, не з кирпича, я так думаю, чи кирпич. А де камінь? чи Камінь що? муровано, бачите. То лиш- Може тепер світло тут є. Таке цікаве, вижу, тріски, вона тесані, готові сте. Дров слабо маєте, вижу. Добре, ну так купуємо. А, хуйте. Вау. Ну так. Ну, це моя тітка, тета Василина. Вона невістка була діда Якоба з молодшого Василя. Він прожив дідо із вуйком своє, вже доживав своє життя. І все вуйко розказував, що він усе то й робив, а тета Яна прийде, бабу нажалує свою маму, мамко, де вас болить, туйня болить, і мене так болить. А то так пожалує її, а вуйко десь казав, не буде прощунне. Я дивися роблю, корову дою, щоб все обшов, город обкошую, а Василь, типа, Яна ніч не допомагає, а прийде пожалує маму, та май добре, як я. Отак десь є. Ну, ми прожили з дідом, я знаю, 30 до 20. І з дідом Якубом? Ну, то є, вже колись це побрали Ну, 37 років я з Василем прожила. з Василем, а А з з дідом дідом лише 4 ходи. лише 4. Я. Лише 4. А який дідо був Якуб? Я знаю, що він високий був. Високий, худий, ну, що робив дуже. Дуже Та й трібний був. болів. Та Та й й болів. хворів. Що, а де він тесав? Десь у шофі? Він же був І ззаду було такий. майстерня така Я була. у нього. Він там туди коновки тесав, усе там, то його майстерня там було, то се завалило, сталося лише, що то. А дідо був добрий, я все-таки знаю Дуже характер. добрий був. І баба добра І була. баба, дідо, баба була така найкриклива, Хай дисципліна. характер, та й дисципліну вона мала. Вона любила би було порядок. Ну, А молоді як? Молоді не хочуть по-старому. жити, кожен хоче міняти. Ну, а він вже до своєї смерті ще тесав щось, щось робив, чи він вже не робив. Таке щось. Ні, та вже не берував, ну, він заболів дуже. Ну, то вже останній період. Але я знаю, що дідо дуже був спортивний. Дідо, моя мама розказувала, що в молодості у яблуньку мог покласти ноги поза шию, аж то було правда. Та так говорили, ну я Ну і вище, ну і ви воду водці носили, корові. 37 років я на коромислі носила воду в керниці твої. Такі шлисти тепер. Зато ви кажете, у вас плечі болять, та от чого болять? От коромисла. Та й тоді худобу держали, то все. Та туди було, Тепер що, тепер я немає. знаю, корову держали, майже і уцісти держали. І треба було їх подоїти, і все треба було носити, бо Ну. корову не гнали туди в двор, а сюди сте носили. Ну, А що за баба Якубиха, як назвали, вона була низького росту, дідо був високий. Ну, баба має дисципліну держала з усіма. а баба з усіма. Баба, я знаю, моя мама розказувала, баба така була командна і вказала, треба було зробити. Так було і так. Ну. Така була, що то. Тоді вона погано не хотіла. Ні, вона, всі діти, хочу сказати, що всі діти виховані. Та як ні? У родині моя мама всі робили на роботах, на державних, дядьком, ну, третій Іван, він воєнним служив. Ну і всі любов до роботи передалася усім дітям. Що хочу вас зазвідувати. А що обично така сім'я, ну вже в 70-х роках прийшли, у 70-х, коли ви прийшли сюди невістку? Цей згород треба було все обробляти самим, Ну, правда? то яке тут було грядки. Все треба було копати, уручну. Ну, то ти б ніколи не горав, як тепер. Плуга не було, видите, я не брешу, то треба було. То А ти що все- садили? Фасолю, ріпу, Ну, то- бурак. Йо. Ну, і далі хватало цих продуктів з того города. Та як ні, то ми не купували ніколи так, як тепер усе треба купити. Ну що, давно це ріпа родила, Да. а тепер це щось не родить. Родиться? М. Чому? Це году взагалі така ніяка. А чому тут так? Що?
Я знаю, так і сходить, видите, на інакше може. Це насіння може. Ну, я Я знаю міняю вдома. насіння постійно, бо з одним тим не. Е, А той перед хилі городець на. Ну, вам не страшно тут так жити, дивіться, це хата так, тут сусідів майже нема. Я вже навикла, мені ніч не страшно. Ну, а десь було таке, що десь дідо розповідав, вовки приходили сюди. Десь Та там було, ну так іду кругом хащі, та як ні. приходили і вовки. І було А десь. лисиця кожен раз приходить, ми тут подобало. Рано, коли запалю світло, то не тікає. Що сюди Буде лиси. Я чисто той пуцися було без праці. Ага. Що немного кожен раз. Ну, я. Тепер сте собі воду провели сюди, що вода Та у вас. то проводили воду, та так лишили мені. Висіли, через старий жив. Ну вже не коситься цей город ніколи вже нічого. Юрподинці. А Юр Подинський скошує все із подічі, Та кулько, то курчі вже залягли. то треба все розчищати. Полянки, котрі чисті, та косять. А ну, які давно страви були? Фасоля, пшеницю варили так і на Ну, тому. Ну, Пироги дуже много мучного А було. пироги постійно. Давно блюдо дідо розказував, мама розказувала блюдо, таке велике дерев'яне. Варили пирогу всім ложку, ніяким тарілок, як там було. А де як А тепер? одна велика була Ну, така миска дерев'яна, і от кого спів, кого не спів, ну так скоро їли. І, бо дітей було много. Ну, і, 6 дітей, а 4 умерли малими. да, ще, оказується, 4 малими померли, Я. 10. А 62 і виховували чужі, були і тої цілі польки чоловік, та й з Ганич. Вони Я. тут не мали отця та росли, доки не пішли в армію. Ну, все було, Було і зато всі здорові були. здорові давно, а тепер дивіться. Не вибирали. Де ви тепер знайдете здорового? Кожен щось хворіє. М'ясо їли лише по праздниках. Ну, Свиня не була, так, як тепер. але то вже не було. Кажу, не так, як тепер, що то без м'яса не може жити. Тут була яма, і я вам розповідав, що під час війни дідо, коли забирався, коли мадяри їх забирали звідси, виганяли, то він взяв двері, от вибив, підлогу Пресує, пересунув та поклав двері з цієї сторони. І коли вони прийшли із низу, село було спалено, то тут перекопали 2 метри, таку яму розкопали, шукали картоплю. А картопля там була, він підлогу поміняв, пересунув. Ну і дивіться, тут зиму тут жили всі, у цій кімнаті. Тут була адика ліжко дерев'яна, там була лампа у поді, тут така дерев'яне ліжко, тут дідо з бабу, тут лавиці, тут спали теж двоє дітей, там на тій лавиці теж така, там одно жило, спало там на печі, дехто спав навіть на землі. Тут так жили в такій кімнаті. А там на ліжкові теж і по троє, по четверо спали ногами усередину. Так все жило, дивіться, збережено, ще потолок мащений, бачите, глинін, тому вікна одинарні були, видите? Ну. Це ще від діда було кисів стали. Знаю. Щасливо вам. Ну і зараз я вже завершу свою розповідь, розповідав вам про ті минулі часи. Бачите, яка цікава хата, велика історія. Я вже не знав, що там 10 дітей родилося, 4 померло. В гуцульських з цих сім'ях у горах медицина була слабо розвинута і діти помирали. Ну і вам хочу побажати оптимізму, бадьорості, аби закінчилася війна і аби люди повернулися в ці гори і продовжили розвивати тут чи туризм, чи щось, бо без минулого не буде майбутнього. Аби люди повернулися у всі гори, по всіх подинах і продовжували жити так, як наші предки.